Ідея, що виникла у науковців понад 5 років тому, була втілена у реальність. 3 роки українські вчені спільно з Окленським університетом, Національним інститутом раку, Пекінським геномним інститутом та іншими дослідниками плідно працювали над унікальним дослідженням геному. Днями ж на прес-конференції в Ужгородському національному університеті представили результати цієї міжнародної співпраці. Власне кажучи, це найбільше геномне дослідження, яке проведено в Європі стосовно певної популяції, тобто певного народу. Ну, це дає дуже багато. Власне кажучи, я би сказав, що це дає не тільки для університету, але це дає для науки цілої, причому не тільки української науки, а також і для суспільства. Я впевнений в цьому. Оскільки ми вивчали не тільки генетичне різноманіття українців і взаємодії генетичні українців, а також ми вивчаємо і для нас було так, це також було дуже цікаво визначити генетичні відмінності наші від народів, які географічно розташовані поряд з нами. І вони є. Вивчаючи зразки ДНК українців, розповідає професор, науковці знайшли понад 13 мільйонів генетичних варіантів, майже 500 тисяч з яких раніше були не задокументовані. Важливим є те, що ми виявили більше 10% унікальних генетичних комбінацій. Тобто ті, які ніколи не були відомі в світі. І це, власне кажучи, це ті комбінації, які вже були вироблені в результаті генетичної взаємодії в межах кластера, да, або в межах популяції. Це дуже важливо, тому що воно доповнює генетичну карту Європи. До збору біологічних зразків долучилися лікарі-ендокринологи з різних куточків України. За короткий період лікарям вдалося зібрати 100 зразків. Збирали біологічний матеріал в добровольців, а всі зразки були знеособлені. Вдалося залучити велику кількість добровольців з різних регіонів України, що дуже важливо. Критерії дуже прості були. Людина мала самоідентифікувати себе як українець. І його два бабусі і два дідусі з обох ліній, з материнської, з батьківської, мали народитися на території нинішньої України в нинішніх межах. Це дослідження має величезний потенціал в медичній сфері, розповідають науковці. Більше того, воно може стати базою для всіх подальших досліджень як в Україні, так і в Європі. Я думаю, що це дослідження стане базою і початком для нових, таких дуже важливих досліджень, як в біології, так і в медицині. Ці результати дадуть нам можливість знайти ключ до лікування як поширених захворювань, таких як цукровий діабет, таких як серцево-судинні захворювання, онкологія, а також до рідкісних захворювань, що теж дуже є цікавим і перспективним, враховуючи сучасне сьогодення. План лікування буде залежати від того, який генетичний матеріал або які дані про генетику того або іншого пацієнта ми знаємо, і враховуючи ту інформацію, яку ми отримуємо про те або інше захворювання. Звичайно, це, так би мовити, має бути процес з обох сторін, з обох боків, так як ми знаємо, що, допустимо, є пухлини різних локалізацій, робиться генетичний, молекулярно-генетичний аналіз цих пухлин, виявляється їхня чутливість до різних медикаментів, відповідно, маючи інформацію і про індивідума, і про ту, допустимо, пухлину, яка розвивається у того або іншого, у іншої людини, ми можемо більш ефективно працювати як фахівці, як медики і досягати кращих результатів лікування. На досягнутому наукові діячі УЖНУ не зупиняються і вже працюють над іншим дослідженням. В рамках проєкту «Партнерство для досліджень геному в Україні та Румунії» за підтримки спільної операційної програми «Румунія-Україна» 2014-2020 проводять геномне дослідження прикордонної зони ЄС. Це теж дослідження, яке буде мати, напевно, і історичне значення. Ми будемо бачити, які особливості нас поєднують із нашими сусідами в Румунії, і без сумніву це буде внесок також у сферу біології, медицини та генетики.